Ситуація у районі проведення АТО і далі залишається напруженою, проте контрольованою українською армією. Порівнюючи декілька попередніх днів з минулою добою, відзначимо невелике зменшення кількості обстрілів позицій Збройних сил України з боку російсько-окупаційних угруповань. І хоча в день найгарячіше було в районі Авдіївки, то ближче до вечора ворог сконцентрував активність на Маріупольському напрямку. Так, після 18-ї години бандити двічі били по наших укріпленнях поблизу Водяного із мінометів калібру 82 мм, гранатометів і стрілецької зброї. Внаслідок одного з таких обстрілів один український боєць отримав поранення. Крім того, вчергове грубо порушуючи мінські домовленості, злочинці застосували 120-мм міномет неподалік Широкіного та Павлополя. Близько 21-ї години ще один український захисник отримав поранення в результаті ворожого обстрілу нашого опорного пункту в районі Новотроїцького. У відповідь сили АТО накрили бойовиків щільним вогнем із великокаліберних кулеметів. Крім того, цієї ночі злочинці знову показали, що будь-які мирні угоди вони з легкістю і цинічно порушують. Так, о 22-й годині бандити випустили щонайменше 18 снарядів з реактивної системи залпового вогню неподалік Широкіного. На Луганському напрямку наприкінці доби незаконні збройні формування двічі застосовували стрілецьку зброю і автоматичні гранатомети неподалік Новоолександрівки та Новотошківського. Загалом, за минулу добу противник 18 разів порушив перемир'я. Двоє українських захисників отримали бойові поранення.